Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Жорсткий карантин у столиці. Сьогодні будемо з'ясовувати, як він позначиться на вітчизняній економіці, а з'ясовувати будемо разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» президент Дніпровського банківського союзу Володимир Косюга. Пане Володимире, я вас вітаю у нашому прес-центрі. Отже, від учора у столиці України ввели жорсткий карантин, проїзд за перепусткою, все як годиться, і хоч намагалися всі якось оминути цей локдаун, маємо, що маємо. У якому стані ж вітчизняна економіка сьогодні, чого нам очікувати далі, як на всьому цьому позначиться столичний карантин? Ну, давайте, по-перше, всі цього очікували, і все ж таки ви вірно сказали про те, що була надія така, що зможемо оминути жорстких карантинних обмежень, але все ж таки сталося не так, як хотілося. Тому це вже крайна необхідність для того, щоб запобігти більш швидкому поширенню вірусу корона COVID-19. Більше того, що на сьогодні в Україні вже з'являються більш агресивні, більш активні штами, які призводять до того, що кількість ліжок в наших лікарнях скорочується дуже швидко. І це може призвести до неконтрольованого процесу. Тому дійсно, мабуть, це вже крайня міра, такий жорсткий локдаун, але вона була необхідною. Питання про те, що є якогось позитиву, крім того, щоб обмежити швидкість поширення вірусу, мабуть, ні, тому що будь-яке обмеження, воно дійсно негативно сказується на бізнес-середовищі і на доходах, отриманих нашими громадянами. І, по-перше, за все це стосується, якщо ми розглядаємо Київ, малого та середнього бізнесу. Тому що ми знову штовхуємося з тим, що зачинені там ресторани, кафе, зачинені місця масового скупчення, там якісь ці центри дозвілля, кінотеатри. І це все призводить до того, що не дотримують прибуток отримувачі, по-перше, всіх розважальних і там всіх цих закладів, а по-друге, орендодавці теж змушені будуть йти на поступки, тому що дійсно, коли бізнес не працює, то і оренду платити нема з чого. Тому для Києва і для бізнесу, який там розташований, це дуже важкий такий удар, і я маю сподівання, що він найближчим часом скінчиться, що там після 16 квітня він не буде продовжений. Що стосується загалом країни, то локдаун у Києві, він не настільки, скажімо, такий дуже негативний, тому що вже за попередній рік ми навчилися працювати дистанційно, зважаючи на те, що в Києві, як в столиці, знаходиться дуже велика кількість центрів керування, що стосується і банківської системи, що стосується і там міністерства, якщо ми беремо до уваги інфраструктуру керування державою, так і всі інші бізнесові процеси, вони сконцентровані у Києві. Але спілкування між регіонами вже відбувається давно дистанційно, вже всі призвучалися до якихось колів в Зумі, або в Вайбері, або WhatsApp. На сьогодні дуже швидко розвивається ця система дистанційного передачі інформації. Більше того, на сьогодні держава дуже багато коштів і часу вкладає в цифровізацію економіки і відносин. Тому на загалом на бізнес локдаун саме у Києві, він не дуже відобразиться, тому що там нема дуже потужних виробництв, там нема такої важкої промисловості. А що стосується дійсно офісних працівників, то вже призвичалися до роботи там дистанційно і вдома. І деякі банки, я скажу, що які пішли ще у квітні попереднього року у дистанційне там напрацювання на дистанційну роботу, вони так і не виходили. От. І це дійсно є таким невеличким позитивом, тому що, скажімо так, карантин колись-небудь закінчиться. Більше того, там я вважаю, що все ж таки ми переможемо цю навалу, але вже вміння працювати дистанційно, воно вже нікуди не дінеться, і це зможе призвести до того, що будуть оптимізовані там витрати на, скажімо, на оренду, на необхідність мати великі там яскраві офіси у центрі столиці, і це може призвести до зворотньої реакції, коли буде здешевлення оренди і здешевлення нерухомості в бізнес-містах, тому що там вона дуже висока, дуже
переоцінена у нас деподекуди у, скажімо, у столиці або на червоних лініях в обласних центрах оренда сягає таких позначок, як ну, навіть у столицях європейських. От, ну, чим ми схожі до Європи. От, тому, скажімо так, кризи цей локдаун не викличе, але негатив він свій мати буде. І мати він буде в першу чергу для місцевих бюджетів тих міст, які ввели цей локдаун. Дякую за відповідь. До речі, ви зазначили одразу така очевидна річ про малий та середній бізнес. І от прем'єр Денис Шмигаль, він доручив розробити ось цей алгоритм відшкодувань витрат людям, які були змушені припинити свою діяльність через запровадження червоного рівня епідемічної безпеки. Наскільки взагалі цей крок є грамотним з точки зору економіки? Чи є сьогодні у держави кошти, щоб ось ці відшкодування покрити? Ну, давайте, по-перше, відшкодування в тих розмірах, яких на сьогодні там заявляється від імені керівництва, від імені прем'єр-міністра, вони ніякого відношення до реальних втрат не мають. Це по-перше. По-друге, джерело цих відшкодувань все одно є бюджет. Тому, якщо у нас, скажімо, будуть ці кошти використовуватися для відшкодування тим, хто недоотримав свій прибуток, то, звісно, якісь статті бюджету повинні будуть переглянуті і на якісь напрями буде менше виділено коштів. Тому ну, це не є позитивом, тому що у нас бюджет завжди там дефіцитний і все ж таки необхідно буде секвестр проводити для того, щоб звідкилясь дістати ці кошти. Це стосується не тільки програми підтримки на час карантину, а всі на сьогодні програми, які там так чи інші починаються нашим Кабінетом міністрів, вони фінансуються за рахунок бюджету. А бюджет – це наші з вами кошти, тому якщо десь щось додається, то десь щось віднімається. Тому, ну, я не можу сказати, що цього не треба робити, але треба підходити якимось більше глобальним якимось чином і надавати можливість розвивати бізнес знову ж таки дистанційно, знову ж таки там працювати з доставкою. От на сьогодні ми кажемо там локдаун. Так у Києві на сьогодні доставка тих ж дистанційних замовлень, або там в кафе, або в ресторанах, або навіть там поштових доставок, вона збільшилася на години. Тому що в зв'язку з тим, що там загальний транспорт загального користування перестав бути загальнодоступним, всі, хто зміг, пересів на свій автотранспорт, і утворилися дуже великі пробки, і утворилися там Київ на сьогодні як транспортна артерія паралізован, тому що всі намагаються добутися до свого місця роботи на своєму транспорті, а Київ не розрахований на такі масштаби. Тому тут треба підходити більш глобально і дивитися, що може якісь, крім того, що робити обмеження пересування шляхом карток, може і виділення якихось окремих там смуг руху для не тільки транспорта критичної структури, там поліції або медичних транспортів, а ще й дійсно доставка на сьогодні це є дуже, дуже важливою стає системою, і тому необхідно таки ж подумати, яким чином дати можливість працювати службам доставки. Крім того, на сьогодні виявилася неготовність інфраструктур наших міст до альтернативної, скажімо, інфраструктури, тобто немає достатньої кількості велодоріжок, тому що технології на сьогодні дозволяють мати достатньо потужні там байки або навіть електросамокати, які дозволяють там 20-30 кілометрів переміщатися в межах міста з достатньою скоростю, там швидкістю, тому що на сьогодні можна там 20-25 кілометрів на годину може розвивати якийсь гаджет, а якщо вам необхідно проїхати там 7-8 кілометрів до роботи, то це можна було б зробити за допомогою не дуже дорогих цих гаджетів, але немає інфраструктури, а їздити по дорогам загального користування неможливо. От. Це ще одна тема, яку необхідно розвивати, і якщо б цьому напряму приділялося більше уваги, то, можливо, такі локдауни вони б не носили таких наслідків дуже важких для економіки. Дякую за відповідь. З приводу саме економіки, то у 2020 році економісти прогнозували, що
скорочення ВВП буде на 7%. Які прогнози роблять на 2021? Ну, дивіться, не 7%, 7% це прогнозується інфляція. Більше того, скорочення десь переглянуто на рівні 3,2-3,5%, але більше того, в зв'язку з тим, що формуються зовнішні благоприємні такі дуже благоприємна така середа зовні, то Україна може навіть отримати зростання свого ВВП, тому що на сьогодні швидко здорожчують продукти харчування, це базові продукти українського експорту, продукція металургії, продукція хімічної промисловості, тому по деяким позиціям Україна може мати навіть, скажімо, такий надходження, збільшення надходжень. Ще одна ситуація, яка вказує на те, що Україна може отримати зростання, це експорт нашої робочої сили, тому що на сьогодні вже Європа отримала негативний практику від того, що українці повернулися додому на час локдауну. І на сьогодні ми маємо, що в попередньому році дуже велика частина, скажімо, тих же врожаїв, які були не зібрані в Польщі, в Британії, там навіть у Франції, тому що виявилося, що українці, вони піднімають ВВП сусідніх держав. І тому ті українці вже стали європейцями. На сьогодні декілька держав розглядають стимули для того, щоб до них було легше дістатися нашим заробітчанам, навіть для того, щоб виділяються кошти для вакцинування їх і отримання нашими громадянами, які їдуть на заробітки у Європу, отримання зеленого паспорту, той, який на сьогодні розробляється в Європі. Тому навіть в цій частині українці зможуть отримати вакцину за рахунок бюджетів сусідніх стран, а не того, що ми зараз робимо. Тому що назвати на сьогодні вакцинацію, те, що відбувається в Україні, ну це вже гумор. Да? От таким скажемо. Бо з тою швидкістю, якою на сьогодні вакцинуються українці, ми десь до 2051 року, мабуть, пройдемо вакцинацію. От. Якщо ми подивимося, наприклад, Сполучених Штатів, то там на сьогодні близько 1,5 мільйона в день вакцинуються, і ця цифра ставиться десь на 2-2,5 мільйони для того, щоб для Дня Незалежності всі на сьогодні громадяни Сполучених Штатів отримали хоча б першу дозу. От. На сьогодні Ізраїль вже вакцинований. От. І на цьому тлі ми на сьогодні, ну таке, знаєте, навіть не на горизонті. Навіть, не знаю, там бідніша держава Єврозони, Балкан, Чорногорія на сьогодні, з вчорашнього дня, стала вакцинувати своїх громадян, по-перше, безкоштовно, по-друге, і не тільки своїх громадян, але ті, хто мають вид на житло, ті, хто мають боровак, їх теж вакцинують. От, за коштом держави. У нас до того ще дуже далеко, і швидше будуть втрачати імунітет ті, хто вакцинувалися перший раз, чим отримують першу дозу всі інші. Це дуже погано, і тому на цей напрямок, я вважаю, треба не те, що подвоїти, а кратно удосторити зусилля для того, щоб не допускати в подальшому таких локдаунів, які на сьогодні відбуваються в столиці і деяких обласних центрах нашої країни. Дійсно, Україна, вона одна з найперших таких позицій займає у рейтингу країн з найгіршими темпами вакцинації. І ви, до речі, от вже почали говорити, одне з моїх питань стосовно було і Європи, і США. Дійсно, ви казали, що з'являються нові штами, вони більш небезпечніші. Ці штами, вони з'являються і в європейських країнах, і в США. І в США оголосили, що, можливо, навіть буде третя хвиля коронавірусу і так далі. Як там справляється економіка? У них на якому зараз це все рівні? Дивіться, ми не можемо порівнювати на сьогодні економіку, наприклад, Штатів і України, або навіть Європи, Євросоюзу і України, тому що вони мають можливість безпрецедентних вливань у свою економіку. Тому що ми бачимо, що Штати заливають свою економіку коштами, це було 3 трильйони доларів попереднього року, вже почали працювати стимули в розмірі 1,9 трильйони вже при новому президенті. І більше того, розглядається на сьогодні пакет стимулів ще на 3 трильйони доларів. Щоб ви розуміли, це близько 20% ВВП Штатів і десь близько 5% ВВП світових.
Тому ми не можемо на сьогодні ганятися з такими монстрами, які можуть дозволити собі друкувати кошти і стимулювати свій бізнес. Але ми бачимо, що такі вливання, вони мають позитивні наслідки для економіки штатів, тому що в них зростає кількість зайнятих, у них зменшується кількість, скажімо, звертань за посібами по безробіттю. Отримав такий фінансовий важіль, малий і середній бізнес починає з новою силою працювати. Те ж саме, але трохи пізніше, з запізненням, відбувається і в Європі. От. Ми до цього не причасні, більше того, нема на сьогодні фінансового механізму, яким можна було би стимулювати українську економіку в таких масштабах. Тому що для української економіки, ну, на сьогодні необхідно, щоб десь приблизно вирівняти показники, десь приблизно 15-20 мільярдів доларів необхідно влити в українську економіку на підтримання найбільш постраждалих економік, ну, тих бізнесів, які найбільш постраждали від корони. От, але у нас немає таких коштів, у нас просто їх немає в наявності, тому що на сьогодні, ну, близько 21 мільярда є золотовалютних резервів Національного банку, але ці кошти, то є критичний резерв, який не використовується на стимулювання бізнесу. Такі спроби надрукувати кошти для того, щоб влити в економіку, вони стовхуються в те, що ми можемо зіштовхнутися з некерованою інфляцією і мати знов такий інфляційний скачок, який буде дуже важкий для української економіки. Ми знаємо, що ми пережили в 2014 році, коли гривня обіцінилася в 3 рази. Ще раз такої кризи українська економіка може не пережити. Але необхідно робити таким чином, що треба стимулювати в першу чергу споживання, в першу чергу виробництво своїх товарів і споживання своїх товарів. Чим більше ми будемо споживати товарів, вибраних в Україні, тим більше ми будемо залучати коштів до української економіки. Чим більше ми будемо експортувати, тим більше ми будемо залучати коштів. Тому треба максимально скоротити імпорт і максимально збільшити експорт. Ну, на сьогодні, ще раз кажу, якщо дивитися на продукцію сільського господарства, то в цьому році ми, можливо, отримуємо рекордні надходження. Не тільки тому, що у нас була достатньо добра зима для сільського виробництва і не було достатньо вологи, яка на сьогодні дуже позитивно буде сказуватися на врожаї, а ще й динаміка зовнішніх цін на збіжжя, вона вказує на те, що сільхозвиробництво в поточному році буде одним з найбільших драйверів надходження коштів в Україну. Дякую за відповідь. Підсумовуючи, хочу задати таке останнє питання. Якщо от говорити там не про бізнес, не про владу, а про звичайного українського споживача, чого чекати йому найближчим часом? Чи будуть там підвищуватися ціни, не знаю, падати гривня? Що йому очікувати? До чого готуватися? Ну, по-перше, ціни вони не будуть, вони підвищуються. Якщо ви подивитесь на сьогодні навіть на цукор, то ми бачимо, що він за там 2 тижні він зріс, мабуть, вдвічі. От, на сьогодні все буде зростати, тому що зростає, по-перше, навантаження бюджетне, у нас збільшилася мінімальна заробітна платня, яка сама по собі тягне здорожчання виробництва. У нас збільшуються енергоносії, тому що, дивлячись на відновлення світової економіки, здорожчує знову нафта, знову здорожчує газ, і знову на цьому тлі буде здорожчувати і інші енергоносії. Крім того, на сьогодні у нас дуже неефективна економіка і втрати на виробництво одиниці продукції у нас більше навіть, чим у стран там СНД, чи як його називати на сьогодні, після радянської епохи. От. І нам необхідно зразу рухатися в декілька напрямів. А що стосується пересічного, то, ну, знаєте, українська ментальність показала свою таку дуже виживаємість в любих таких умовах, тому що ми переживали і кризу там 98-го року, і кризу 2004-го року, і 7-го року, і 14-го року, і навіть ми можемо пристосуватися до чого завгодно. На сьогодні в натуральне господарство ще ніхто не йде, і це вже добре, і більше на того ми бачимо, що споживання українських домогосподарств зростає,
українська банківська система відзначає, що зростають кількість депозитів. Не дивлячись на те, що у нас криза ситуація, у нас щомісячно визначається, що кількість депозитів зростає. Тобто українці, вони мають надію на майбутнє і відкладають на чорний день, який, дай Боже, не прийде, і всі ці накоплення, вони підуть в розвиток бізнесу. А приклад ще один, бачите, що у нас відбувається на ринку нерухомості. У нас зростають ціни на житло, при тому, що кількість українців не зростає. От. Це один ще з драйверів, який свого часу може дати додатковий поштовх для розвитку економіки. Але це вже інше питання, і ми там до цього сьогодні не будемо звертатися. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Дякую. Сьогодні говорили про українську економіку, як на ній позначиться коронакриза, жорсткий карантин, як у столиці, і можливий карантин у всій Україні. Відповідав на всі наші запитання президент Дніпровського банківського союзу Володимир Косюга. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.